погода. То дощ, то сніг, то плюс, то мінус. На дорогах ожеледиться. Потім зверху все це засипало снігом. Пересуватися небезпечно, але Полтавська політехніка швидко реагує на всі виклики синоптичної ситуації і робить усе, щоб територію університету було пересуватись безпечно. Це позиція нашого керівника, ректора Володимира Олександровича Онищенка, щоб територія закладу була безпечна для всіх відвідувачів. Так, як нещодавно у нас відкрився, всі знають, музей науки, тому люди будуть приходити постійно з дітьми. Територія повинна бути повністю прочищена, доступ до всіх стоянок, стоянки прочищені, щоб люди безпечно ходили по нашій території. Також студмістечко, щоб студенти не отримували, не дай Бог, травматизму, щоб доступ до всіх гуртожитків був посипаний солью, було не слизько. Так, як ви бачите, зараз погода стрімко змінюється, то дощ, то сніг. Всі наші служби працюють оперативно, навіть в вихідні дні. Наш пункт незламності – один з найкращих, можна сказати, в Україні. Ви можете подивитися, тут завжди в нас студенти, тут завжди присутні люди, навіть на вихідних. Все почищено, посипано солью. Ми зараз знаходимося біля видачі гуманітарної допомоги для ВПО «Тепла кофта». Тут дуже багато відвідувачів кожного дня. Як ви бачите, пункт працює щоденно. Люди сюди йдуть, які потребують речей. І тому наш заклад все робить для того, щоб забезпечити безперешкодний доступ відвідувачів до пункту видачі гуманітарної допомоги. Як ви можете бачити, все посипано солью, льоду немає. Також дивіться покриття. Бруківка, вона чиста від льоду. Чисто, прибрано, гостинно. Наші двері завжди відкриті. Завітайте до Полтавської політехніки.